Всім привіт! Привіт! Знаходимося на річці Південний Буг. Сьогодні у нас з нами ще одна рибалка. Бас, поздоровайся з глядачами. Зайнятий, їсть. Ось на такому місці знаходимося. Шикарному. Тіньочок. Ось тут є таке місцина. Хтось спалив гіляку. Тут одразу глибина йде близько 4 метрів. Прямо біля берега. Розкладуй палаточку на мед. Зварили кашки. Ну як зварили? Нормально, все нормально каш. Багатенько трохи зварили. Конопля на коропа. Сьогодні плануємо на коропа порибалити. Смажена конопля, горох, перловка і пшеняна крупа. Також є мастирочка часникова на карасика і ванільна. Плітки половити на засолку. Рибалити сьогодні в основному плануємо на поплавок і закидушки. Да, бос? Будемо коропа ловити на закидушки? Будемо, каже, будемо. Я ж мене ловити не з води. Юлька вже палатку збирає. Палатка у нас Terra Incognita. Вже третій сезон, як пішов. Гарної якості палаточка. Збирається за 3 секунди. Покажи. Ось такі дуги, ось складаються. Юля збирає за пару хвилин сама. Бос, бос, а ну заходь, приміряй апартамент. Бос. Давай, давай. Як тобі тут? Ти будеш не слухатись, будеш там. Бешкетник. Це святий бешкетник. Головне, що він купатися не начав. Рибу нам не спугнув, так давай я поки прикормлю. Угу, пішла. А я далі беру. А може спочатку розчистимо місце? Тут, бачите, ось лопата. Да, місцина невелика. Нема де толком розвернутися. У тестя взяв лопатку. Що за вгана залишилась у нього. Так. Ну, це собака жаби може. Бос, це твій обід? А ну покажи обід свій. Все, лапу, дивіться, поклав. Все, це його обід. Головне, щоб водичку він не уронив. Дай покажи обід. Да? Це твоє? Ой, ти любиш, боже. Так, ну зараз ще не... Бос, не, час, ще не, не час обідати. Давай, неси сюди. Дивися, бо зараз уронив воду. Залазь і стережи свій обід. Тут стережи свій обід. Все, тут. Ой, це собака. Така в мене кормушка від Orange, 60 грам. Попапчик 8 мм. Гачок гамаказу. А перший фідер. Бос, ми ще рибу не зловили, а ти вже їсиш. Де я поїжджу? От собака. На закидушці в мене намотано 50 метрів ліски. Закидушка йде з кивком. Як зробити такий кивочок, показував у попередньому відео. Бос, приємно. Його перекус. Мені це подобається, кормушка, на її горох, виходить, в пружину проникає і там залишається, навіть коли сама прикормка вимивається. То горошок всередині лишається. Ось так у нас попапчик, кормушка. До речі, вона іде ковзаюча. Так, попап легенько так приліпимо, щоб не заплутався при закиді. Закидуємо. Стримуляємо закидушечку першу.
Є. Тепер цей кивочок ставимо ось так за ліску. І все. Коли буде клювака, воно або тако буде натягувати, або вже підніме, він стане вертикально. Ось така задумка. Це в попередній рибалці я піддивився, хтось забув на водоймі дещо подібний сигналізатор, ну там трохи по-другому був. Та й подумав, а якщо зробити із матеріалу, який я роблю бокові ківки, монолітний полікарбонат. І ось такий вийшов кивочок. Матеріал, считай, невбиваємий, буде служити дуже багато років. Так, ну що, закинемо ще декілька? Ну так. Да. Одну зараз в твою туди сторону десь кинемо. Не буде тобі заважати? Ні. Закинув я дві закидушки. Це у нас, так сказати, по-серйозному. На крупного карася буде і на коропа. Ну, все-таки коропа плануємо сьогодні. А прямо рядочком закинемо зараз фідер на кормачок, щоб мілкого карасика напожарити спіймаємо. Це в нас на попап дві закидушки. І зараз ще дві закину тут недалеко на горох. Побачимо, на що краще буде клювати. Якраз годинку сірівну треба почекати, поки на кашу для поплавка підійде рибка. Якраз і закинемо ці закидушки. Бос уже наївся, відпочиває. Наблюдай, бос, за поклювкою. Бач поплавок? Так він туди і дивиться. Я знаю. Справжня рибалка. Нам допомагав товстолоба ловити якось. Так, бобінчики будемо чіпляти чи? Ні, чіпляю. Чіпляти? Ну, так, зараз за поплавком буду наблюдати, так що. Дивіться, як закрутився файно. І лісці не мішає, і звініти буде, і світлячок можна. Ти поняв, куди ми часто уїжджаємо? І куди не береш з собою, так? Так, у нас собака обіжається на нас, коли ми уїжджаємо. Його не беремо з собою. А тепер він понімає, да, куди? Каже, я піду вже з вами їздити. Каже, я не знав, куди ви їздите, да, бос? Будеш з нами їздити? Буду, каже. Головне, тільки беріть. Ну. Палатку беріть, головне, з собою, да? Я бачу, йому так комфортно в палатці. Ну, да. Він вже спати хоче, де? А що, полазив там по кущах, якогось лиса пошукав. Так, ми взагалі ми ж твій раз не бачили. Так, до речі, прошлий раз цей кадр такий не вставив в відео. Видалив случайно. З лисицею перебігала нам. Велика така дорога. Живності розвелась. Нема охоти ходити. Так, охота заборонена. Закину ще тут три закидушечки. А ми знаходимось ось тут, по праву сторону. Юля, ти там є? Є, каже. Поводочок приліпив кашкою, щоб не плуталось. Закидуємо. Тридцять раз я приблизно по метру відматую. Цього достатньо.
Дивіться, ах як загинає файно. Дивіться, ах як загинає файно. Є. Перший риб на закидушку. Ти це, Юля, бачила? Бачила. Юля, тут кувшинка, будь ласка, приготуй підсаку. Ага. Бо заведе, обірве. Щось пирається. Невеличке, але є. Куди? Диви, як повів. Диви, нормальний карась, диви. Тут грам 300, не менше. Дивіться, який шикарніший карась клюнув. На попапчик взяв. Кашка добре держиться, дивіться, горошок всередині. Риба. Риба, каже, да? Бо він рибу любить. Він любить смажені головки риби, дуже-дуже. Гурман карася. Так, а куди ми з тобою так, поставимо? Перша риба є. Паша, візьми його, зараз тобі закудає, усе. Давай, йди на ручки. Іди в палатку, Маса. Іди в палатку. Молодець. Жди там. Так, перший карась є. Ну, такий шикарний карасів половити на закидушку. У Юлі покльовка. А де? Де мій карась? Геляк? Ні, а де мій карась? Щось ми не ту прикормку сьогодні зробили. Скажи. Ляш підійшов. Не карася, не плотви. А не говори. Да, бус? Нема риби, да? То ж не то, що ми шукаємо. Да? І де наш карась? Корок, карась, каже наш. Бо там риба пішла. А помиш, як він то слово відпускали той цей носа і булькав? В ту, як і той великий твій, оцей сисачок отой, трубу твій. Ой! О, диви, у Юлі покльовочки пішли. На горох? Ні. На що? Візьми, будь ласка, підійди, бо я ж не зможу сама. А, я з рибою взяв. Так, щоб не зірвати. Мосик, сюди. Диви. Геляки зверху мішають. Диви, який. Да, гарний карась. Дивіться, який красий. На що взяв? На мастирку. Яку, чесночну? Чесночну, ванільна не хоче. Ванільна не працює, так? Да? Чесночна. Так, карасик підійшов 2 години після закорму на поплавок. І тут дуже так тугенько, правда, сьогодні з поплавочкою? Да, по кльовки щось геть не видно, то. Видно, після вчорашнього дощика, то він хоче щось рибка сьогодні клюва. Вчора добре злив дощик. Пішли подивимося, чи корм кліє? Пішли. Бос, ти де? Бос, наші закидушки там. Тут, бос. Тут, отут.
Погнувся. Не клює? Кажись, ось на цю щось проклює, дивіться. А там, бачите? Ні, клює. Щось мілке клюнуло. Дивіться, дивіться, загинає. Тіочок. Перевіримо. Там ще очерет, той мішов. Побачите. Щось іде. Невеличкий карасик видно. Так як я його зараз через очерет цей буду проводити, я не знаю. О, все, завів. Ай-яй-яй. Дивіться, який гарний карасик. Дивіться, який шикарний. На горох. Бачите? Горошок. На горох взяв. Ти сидиш там? Ось. Ну то сиди там. Ні, тут ось на фідер поклювка. Фідер поклювка. Та ні, я тяну. Побачимо. Щось непонятне, є чи нема. Наче щось упирається. Так аж сіпануло. Є щось, є, о, щось упирається. Плотва така велика, бо, капець. Чу? Яка плотвиця спіймалася. Клас. О, диви, у Юлійки карась. Карасик спіймала. Довго покльовок не було, капець. Ну, десь півтори години. Та-да. Навіть до двох годин. Але гарний. Маленьких карасів немає, а такий весь, да? Угу. Гарненький такий. Класний, так? Ну, це тобі після вчорашнього дождя. Після тільки, слухай, я козу опустила, бо значить щось зірвало. Опустила, вона така ти-ти-ти-ти-ти, і пішла.
Угу. Нічого собі. І ще до себе, а воно в другу сторону. Там що собака, я так поняла, є. Да. Наша собака вже ходила, проміряла собаку. Йому тільки дай волю. Та-да. Він трошечки нас... Чумачечина собак. Да, бос? Що ти слухаєш? Ти ж не слухай, як все. Я бачу, як притопило поплавок на горох. Ти ж на горох, так? Да? Ні, на опариш. На опариш? Щось як впирається. Я ж тобі казав, що треба давно було на опариш пробувати, а ми вирішили тільки зараз. Вспомнити, що у нас пачка опаришів є. Гиляки мішають. Там собака бульчає є. Я там далі гасаю. Оп, диви, який гарнюня. Який жовтоватий, так? Диви. Що там, Паша? Не клює? Не клює. Ото один карасик був на цей опариш, якийсь заблудший. Значить, треба їхати додому. Слідуючий раз прийдемо, да? Показуй наш лов. Ну, чекльово буде. Да, після вчора, після дождика, щось воно не то сьогодні. Ну і ми виїхали на вечірній клюв. Він не вдався, але бачиш, люди теж приїжджали. Да. Що там? Бос, що там таке є? А вода тепла. Диви, які карасі шикарні, бос. Ти бачиш, що робиться? Диви. А хто любить карасика? Ой, Боже! Маш, моя плітка тікає. О, да. Юліна, ось дивіться, яка шикарна плітка клюнула, велика. Ну що, скільки? 5-6 штук, да? Ні, ну карасі, дивіться, мілких зовсім нема. Весь такий крупний карас. Гарний. Ну що ти його лежиш? Покльовка? Є? Угу. Казали, не клює, не клює. Дивіться, який ще один. Шикарний. Диви, який карась. Клас. Дивіться, тільки сказав, що не клює. На поплавок тільки що Юля витягнула карасика. Збирали вже вудки. Подивіться, на закидушку поклювок. Дивіться, дивіться, що там. О-о-о-о, дивіться зараз. Давай, давай. Бос, ти бачиш, що робиться? Подожди, в нього там риба в садку є. Дивись, зараз тут короб клюне. Ну, що там? Блін, я походу рано витягну. А ні, є. Карасик. Ах, а я думав короб. Дивись, Юля, тут ліска, щоб собака не запутався. Оба. Але карась, подивіться, який клює. Дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось. Пока. Пока-пока, да, бос? Пока-пока.